Горіхові десь на Горіхові. Я там ну, зараз суть в іншому. Я хочу сказати, що всі ці ділянки це вибрані ділянки в лісі. Чому ця ділянка теж вкрадена? І яка загроза цієї ділянки? Я отут за бродок. Да, отут за бродок. Ну, ось да. За бродок. Ну я показую. Ось він. Да, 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 ось. Значить, дивимося. Але ось тут земельна ділянка, де під будівлі. Це парк. Ні. Який, блін, парк? Написано будівництво парку відпочинку. І то ви повірили тому, що написано, ви повірили своїм очам. Тут ідея дуже проста. Значить, дивіться. Отут іде дорога з лісу, шла. Ось вона. Якщо тут буде парк, пам'ятаєте, коли ми відставили цей парк? Да. Ця дорога буде перекрита, тому що якоби в парках заборонений рух. Послухайте. Транспортних засобів. І оця сама дорога також буде перекрита забродком. Я зрозумію, що мені сказали. От тут публічну карту, у вас там дорога зазначена. Зазначена. Притом я знайшла карту по Хілєвичу, там Бетухі є. Ця дорога існувала ще й тоді. Так що переб'ються. Да. Але суть в іншому. Ці темно-зелені діляночки означають слідуючі. Коли ви під'їдете до бойні, де будується Водлайн. Зараз мені скажуть, а яке відношення має Водлайн до Новоселок? Так от слухайте, яке відношення має Водлайн до Новоселок? Це 25-поверхівка. Це об'єкт, який будує... Там три. Там вже стоїть. Це 25-поверхівка. В неї була порвана мережа газопостачання. Значить, вони в результаті залізли в ліс і поклали свої газові труби. І сьогодні вони стали власниками куска труби, яка забезпечує газом кого? Село Хоті. Значить, там було не так. Значить, дивіться, яка була ситуація з трубою. Отут є точка підключення, отут забродок іде. І коли будувалося, коли будувався Мартинов, у нього... Софіянова. Да, Софіянова. Йому не було забезпечення газу, де взяти. Значить, він пішов до нашого екс-голови. І то йому дозволив отут підключитися. Безсмертний, да, Кощей. 110-та труба йшла, зараз він підключився на 300. Вона йде через ліс, це забор газу із забродка йде, підключається до Мартинова. Отут поставили муфту. Ну, коли засипали, я просто звертав увагу, в оцю муфту можна підключитися. І, скоріш за все, оцей 25-поверхівка буде оцей, звідси... Ви хочете сказати, брати... користуватися газом з облгазу? Да. Да. Ну, я зараз... Скоріш за все. За... Ні, я зараз за це не буду говорити, тому що я не знаю. Я... Там, що не знаю, я не буду стверджувати. Але я знаю інше. Ось ми з вами сидимо. Ось тут. Я депутат Ради 6-го скликання. Да, я знаю. Була. Да. Значить, отут є Новоселки. В цьому місці з'являється куча працівників, які виконують невідомі роботи. Я прибігаю і розумію, що вони газову трубу, середнього тиску, яка обслуговує всі Новоселки. Угу. Всі. Вони в цю газову трубу врізають трубу і заводять в ліс. На Смирякову. Притом 150-ка у нас іде, яка обслуговує все. І 150-ка затягнута в ліс. Що я повинна подумати? Оце в цьому місці. Ось, тут на перекресті. Покажіть мені на цій карті це місце. На цій карті її немає. Там, дивіться. Ось вона. Ось озеро. Бач наше? Да, тут да, вони да, це робили. Ось перекрестя. В цьому місці, де зелененьке оце чорне п'ятнишко, отут вони роблять врізку. Там, і а далі ведуть в ліс. Уже, це вони... Це було зроблено, вибачте, був заступник прокурора Чередниченко, він мені дав копію цього проєкту. А коли вони завели цю трубу в ліс? Вони завели в ліс для того, щоб обслуговувати оці 12 гектарів. А, 12 гектарів. Але, вибач, завели трубу 150. Ти розумієш, що таке чого на 150-ка в тебе на очах? При тому, проєкт на цю земельну ділянку виділений не тут. Ідіть збори, люди заходять. Да. Так, да, людям не цікаво. Ну, давайте так, якщо вас це цікавить, я поясню. Давайте попізніше, пожалуйста. Дорога проєктна.